Вітаю вас в ефірі. Черкаська служба новин. В студії працює Ірина Гилюк. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся просто зараз. Передвиборчі пристрасті. Вночі міська територіальна виборча комісія зазнала нападу. Вшанували героя. У рідній школі загиблого атовця Сергія Амброса встановили присвячену йому меморіальну дошку. Стоп поліоміеліт. Черкащина отримала близько 80 тисяч доз вакцини проти цієї недуги. Богданові читання. Дискусії навколо постаті видатного гетьмана цьогоріч проходили за участі екс-президента Віктора Ющенка. Передвиборчі конфлікти та ігрища у Черкасах стартували. Цієї ночі міська територіальна виборча комісія зазнала нападу. Члени ТВК переконують, їм погрожували та ледве не побили. У ситуації нині розбираються правоохоронці. А Ірина Васюра продовжить тему. Пригоди черкаської ТВК розпочались з неструмленням приміщення. Члени виборчої комісії скаржаться, це повністю паралізувало їхню роботу. Переконані, то була не випадковість. Це все спрямовано на зрив виборів. Хочемо, комісія буде тепер дуже сильно реагувати на ці всі випадки. Тільки у нас завершено засідання, тільки хтось пробує добратися до нашого кабінету, буде відразу визиватися правоохоронні органи. Тобто це вже йде наше попередження, що ми будемо йти на такі дії. Та найцікавіше було вночі. Під кабінетом ТВК зібрались незадоволені кандидати, яких зняли із виборів. Незабаром розпочалась штовханина. Кандидати від однієї з партій переконують, бійку спричинив відомий в Черкасах бізнесмен Андрій Бородай. Мені якось взагалі невідомо, як це може людина з погашеною судимістю, відомий криміналітет, взагалі щось робити у міськраді разом з іншою сумнозвісною людиною в нашому місті. Взагалі о 12-й годині ночі щось робити у Черкаській міській виборчій комісії. Причому, що, як мені ще й сказали колеги, у Яценко із сумки, з якої він прийшов, стирчав пістолет. Та от члени ТВК бізнесмена у натовпі не помітили. Кажуть, сутички під кабінетом розпочали самі ж кандидати. Вони виштовхували членів комісії, давали закрити двері. Вони штовхали плахуту Віктора Вікторовича. Почалася штовханина за дверима. Вони на що вони бачили постійно. Ну просто що, ну дійсно страшно за своє життя, за життя своїх дітей. Аби внести ясність щодо нічних подій у міськраді, голова ТВК навіть скликав прес-конференцію. До 24:00 люди знаходилися в адміністративному приміщенні. Заявляли, що вони громада міста. Громада міста. Що їх цікавило? Неясно. Ішли тільки образи. У мене виникає питання, навіщо цих людей привели в міську раду? Навіщо? Відповідь одна – чинити тиск на комісію. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Перешкоджання здійсненню виборчого права». У частині 3 до 7 років позбавлення волі. Законодавство у нас було, скажімо так, посилено відповідальність ще в минулому році. В зв'язку з цим, скажімо, строки збільшені. Перевіряється в рамках цього кримінального провадження всі заяви, вся інформація, яка була зібрана під час вчорашнього інциденту також. Працівники міліції проводять слідчі дії, в результаті якого буде винесено якесь законне рішення. Та от політичний оглядач Віктор Борисов переконаний, це лише початок передвиборчих конфліктів та ігрищ. Попереду на черкащан чекає ще не одна порція чорного піару і сутичок. Щодо нічних подій в ТВК має таку думку. Я думаю, що все було ситуативно. Через те, що коли б провладна партія, її керівники грали у шахи, то вони б продумували кроки хоча б на один, на два вперед. А тут вони грали явно не в шахи, а в Чапаєва. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин. МВС оголосило конкурсний набір тренерів нової патрульної служби. Міністерство шукає охочих навчати черкаських полісменів. Для них викладатимуть низку дисциплін, зокрема професійну етику, охорону громадського порядку, протидію корупції та інші. Детальніше ознайомитися із вимогами відбору тренерського складу для поліції можна на сайті МВС України Черкаської області. Там же розміщені і координати приймальної комісії.
Черкаський аеропорт працюватиме на повну силу. Про це повідомила виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Черкаський аеропорт» Олена Качуріна на своїй сторінці у соцмережі. Вона зауважила, щоб запустити литовище, необхідно 5 мільйонів доларів. Таку суму найближчим часом знайти важко. Проте один з банків вже дав свою попередню згоду інвестувати в об'єкт. Керівництво аеропорту обіцяє, зроблять усе, щоб литовище отримало друге дихання. Нині уже є плани щодо відкриття рейсу у напрямку Словенії на новорічні свята, та чи вдасться їх втілити, стане відомо з часом. Де краще зберігати власні заощадження та як обрати надійний банк? Ці питання обговорювали під час прес-конференції представники ЗМІ з фінансовим експертом Олексієм Кулешею. Фахівець зауважив, проведене нещодавно соціологічне дослідження показало, що половина населення в Україні не знає механізмів захисту вкладників, а відтак не довіряє банкам свої гроші. Хоча саме депозити – найліпший спосіб збереження своїх кревних, наголошує фінансовий експерт. Каже, головне – обрати надійний банк. Надежный банк, универсальный, с хорошими финпоказателями, которые есть на сайте, с аудиторской отчетностью в идеале, который кредитует, выполняет свои обязательства и, собственно говоря, не сокращает повальными темпами сеть и не гонится за депозитами любой ценой. Черкащина отримала близько 80 тисяч доз вакцини проти поліоміеліту. Про це повідомляють в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації. А це майже 70% від потреби. До цього в області імунізували тільки 15% дітей. Продовжуватимуть вакцинацію, коли отримають відповідну інструкцію від Міністерства охорони здоров'я. Таким чином, спалах поліоміеліту в області буде повністю погашений. Нині Україна уже закупила близько 5 мільйонів доз вакцини. Проте цієї кількості замало. Ще потрібно майже стільки ж. Нині ж МОЗ веде переговори з міжнародними партнерами, щоб доставити ліки в державу та завершити вакцинацію. У Черкасах відкрили меморіальну дошку бійцю Азова 24-річному Сергію Амбрусу. Пам'ятник встановили на фасаді гімназії номер 31, яку свого часу він закінчив із золотою медаллю. Молодший лейтенант добровольчого полку загинув цього року 18 лютого. Трагедія сталася під час мінометного обстрілу у селищі Широкине. За життя Сергій Амброс був громадським активістом, учасником футбольного руху «Ультрас Черкаси». Завжди був задіяний у спортивних і патріотичних заходах міста. Відзначився як активний учасник Революції Гідності. Героїв потрібно вшановувати, а Сергій справді був героєм. Він був не просто героєм, він був людиною з великої літери, він був людиною високого польоту. І він мислив такими мірками, якими мислять одиниці. Боронити країну хлопець пішов добровільно минулого року наприкінці травня. За проявлений героїзм та відвагу у боротьбі з агресором азовця посмертно нагородили відзнаками за заслуги перед Черкащиною та за мужність третього ступеня. На відкритті меморіальної дошки Сергію Амбросу присвоїли звання почесного гімназиста. Таких, як Амброс, їх і в Азові, на самом деле, дуже мало, тому що він був приміром для многих. Його завжди помнят как человека, у которого была воля к победе и всегда ставят его в пример другим. На відкриття меморіальної дошки прийшли рідні й друзі Амброса. Були й ті, хто особисто не знав Сергія, але поважає його вчинок і рішення боронити Україну. Це чоловік, який я лично близько не знав, але я знаю, ким він є, чому він пішов. А, уви, таке случилось, і ми не повинні нікого забувати. І повинні завжди пам'ятати тих людей, які дали життя, щоб у нас було спокійство, тишина, свобода. У навчальному закладі вже розпочали збирати експонати для відкриття музейного куточка на честь Сергія Амброса, загиблого героя України. Юлія Порпленко, Наталія Кулик, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин. Хлібом з сіллю зустрічали цими вихідними атовців у Чигирині. Захисники поверталися додому зі сходу України. Принагідно відвідали церкву Петра і Павла, де помолилися за побратимів та батьківщину. Подякувати за вагомий внесок у збереження цілісності України та захист громадян до храму прийшли місцеві жителі. Дорогі наші ангели-охоронці, ми сьогодні дуже раді вітати вас на нашій легендарній Чигиринській землі. Ми вдячні вам за голубе небо, за ясне сонце, за вас, орлів, які стояли на рубежі нашої батьківщини.
Напередодні відзначення свята Покрови духівники побажали бійцям, аби Богородиця була їм доброю заступницею та повсякчас захищала їх своїм омофором від біди. Якби не ви, то, можливо, би і тут лунали звуки взривів, можливо, тут були б ті самі руїни, котрі є там. Тому дякуємо вам, схиляємо перед вами голови усієї нашої держави України, усіх свідомих українців, котрі гідно відстоюють права українців, ваші права, інтереси, допомагають вам. Про роль постаті Богдана Хмельницького в історії, її значення у національно-визвольних змаганнях українців середини 17 століття і утвердженні нашої державності, говорили учасники ювілейних 10-х Богданових читань. Вони відбулися у Черкаському національному університеті. Подискутувати зі студентством до Черкас з'їхалися доктори і академіки, учителі і аспіранти. Почесним гостем форуму став знавець і шанувальник старожитностей український президент Віктор Ющенко. На стінах по-білому писана голкою ниткою українська традиція. Тут кожен стіжок, візерунок, символи, що мають тисячолітній код родовід. В колекції більше тисячі рушників і лише дві третини тут на виставці. Їх вперше показують третьому за ліком президенту. Він почесний гість і співорганізатор ювілейних 10-х історичних читань. У нас в музеї представлена ціла рушникова культура, як ви бачите. Це різновид народної культури, так? Дуже цікава знакова система, яку можна не тільки презентувати от як красиву таку виставку, а й прочитати, проінтерпретувати, от, і показати глибини народної мудрості. Хто-хто, а пан Ющенко ці вишиті орнаменти і культуру народної мудрості цінує, і це не підробний інтерес. А тут той самий ром мифологема засіяного поля. Національний герой є той, хто присвятив своє життя боротьбі за незалежність рідної нації і держави, її становлення. Я думаю, що рік за роком ми починаємо відкривати правдиву українську сторінку. Починаємо згадувати своїх дідів. Так, про українську минувщину в контексті сьогодення говорив екс-глава держави. Віктор Ющенко зауважив, ми є свідками геополітичного конфлікту між європейським, демократичним і феодальним азійсько-імперським середньовічним мисленням. І головне питання для України – як здолати ворога. Власне, делікатна дискусія про те, хто в українській історії справжній герой, а хто вороги, розпочалася ще на пленарному засіданні читань. Їх ще один гість, Мечислав Дуркалець, етнічний поляк, який вважає себе патріотом України, з трибуни висловив свій погляд на події середини 17 століття. Мовляв, те, що поляки прийшли в Україну з вогнем і мечем, а шляхта утискала православний люд, суть лише міфи, усталені в українській історіографії ідеологічні догми. І союз з Московією за Переяславськими угодами, якщо такі насправді були, аж ніяк не прогресивний крок батька Хмеля. Цей договор був продовженням тої політики орди. Менталітета орди, який був іменно в Москві, в Росії, і він сьогодні там діє. Цей менталітет задержав чувство свободи народу. Він задержував те, що життя у людей розвивати себе, свою сім'ю, свій город. Події 48-го року були не випадковими, як на перший погляд здається. Вони були підготовлені попереднім розвитком України. Цей розвиток увібрав в собі складну політичну ситуацію. Він увібрав в собі релігійні і національні фактори і, без сумніву, весь комплекс соціальних проблем, які існували тоді в Україні. Тож, незважаючи на сотні публікацій, історичних розвідок про добу Хмельниччини і її лідера, ця тема усе ще потребує ретельних пошуків, переосмислення істориками різних поколінь. Доповіді та повідомлення учасників всеукраїнських історичних читань побачать світ у спеціальному випуску вісника Черкаського університету. Станіслав Шемет, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
У Черкасах відбувся козацький фестиваль. На базі 31-ї гімназії зустрілися 200-ні – гімназійна та Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Разом вони танцювали, співали та розповідали вірші про незламність держави. Далі отаман Черкаського козацтва грамотами нагородив найактивніших послідовників козацьких традицій. Захід покликаний утвердити патріотизм та національну свідомість у молодого покоління, кажуть його організатори. На завершення зустрічі молодь та представники Черкаського козацтва зварили традиційний куліш і домовилися про подальшу співпрацю. Весь український народ відзначає День українського козацтва, День повстанської армії, День захисника України. Тобто сьогоднішній день – це є об'єднавчий день всіх героїв, які сьогодні захищають і боронять нашу рідну землю. Літературний вечір із сучасними українськими авторками влаштували днями в обласному художньому музеї. До Черкас завітали Дара Корній та Тала Владимирова. Вони презентували свій останній спільний роман «Крила кольору хмари». На творчій зустрічі побувала і наша знімальна група. Не лише презентація, а й цікаві сюрпризи для авторів. Такою була зустріч із Дарою Корній та Талою Владимировою у Черкасах. Приїхали літераторки, аби розповісти про нові результати спільної творчості. Познайомитися з нашою з Дарою новою книгою. Це наша друга книга спільна, яка називається «Крила кольору хмари», вийшла цього року в Одеській клубі сімейного дозвілля. Але я впевнена, що презентація однієї книжки це не обмежиться. Буде дуже сподіваюся на це, що це буде просто жива, цікава це розмова про нашу творчість, а також про українську літературу. Серед поціновувачів таланту цих письменниць найбільше студентів. Їхні книжки вмить розбирають для автографів. Справжні українські романи, скажімо так. І вони припадуть до душі як підліткам, так і більш людям старшого віку. Я сподіваюся, що авторки від цих зустрічей отримують так само задоволення, як і ми. Авторки переконують, і місто, і аудиторія з першої хвилини зустрічі їх зачарували. А коли приїхала в університет, це просто було щось неймовірно. Така кількість молодих людей, читаючих молодих людей. Хоча ми звикли нарікати на нашу молодь, казати, що вона така сяка. От ми колись читали, вони не читають, насправді все навпаки. Тому що нам забракло часу, ми 2 години з ними розмовляли, потім ще години роздавали автографи. Зустріч із Дарою Корній та Талою Владимировою – перша в новому літературному сезоні, яку відкрила громадська організація «Книжковий маестро». Відчуваємо, коли пройшла перша зустріч, друга, третя йдуть легше. Але все одно початок сезону, сьогоднішня зустріч – це початок сезону. Починати важко завжди. Як би ми не старалися, все одно аудиторії виділити час на літературне спілкування в нашому місті, на жаль, ще досить важко. Дивувати цікавими заходами містян організатори обіцяють і надалі. Сподіваються, що холодна погода не завадить спраглим до читання відвідувати такі літературні зустрічі. Ірина Васюра, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Із користю для здоров'я та з благодійною метою. У Геронимівці відбувся товариський матч. Його ініціювали вихованці викладача з вокалу Черкаської дитячої музичної школи номер 1 Лідії Мусировської. Жінка виховала не одне покоління талановитих дітей, а тепер потребує негайної операції на серці. Вона коштує майже 40 тисяч гривень. Зіграти благодійний матч погодилися не професійні спортсмени, а давні шанувальники футболу. Усі охочі могли пожертвувати гроші у спеціальні скриньки. Ми вирішили зібрати кошти її на лікування, тому що їй потрібна термінова допомога. Ми вже проводили концерти для неї, зібрали деяку суму, але не вистачає. І тому ми хочемо попросити допомоги у футболістів. Тому ми і прийшли. Усі, кому не байдуже чуже горе, необхідні реквізити для надання допомоги, можуть знайти на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо».
Уманський парк Софіївка зарахували у топ-п'ятірку неповторних місць в Україні, куди конче слід потрапити в жовтні. Такий рейтинг створило видання «В світі». Журналісти зазначають, парк найкрасивіший в Україні, тут багато любові. Вона в деталях оформлення, у самій атмосфері Софіївки. Також видання показало відео, на якому зображені наймальовничіші закутки на 170 гектарах території. Масштабність парку та його романтичність щорічно приваблюють 500 000 туристів. І це все, що ми встигаємо повідомити вам на цю годину. Завтра буде новий день і більше інформації. А наразі я передаю слово своєму колезі Максиму Гаптарю з добіркою спортивних новин. І дочекайтеся прогнозу черкаських синоптиків. На все добре. Підбиваємо підсумки спортивного вівторка у свіжому випуску ЧСН Спорт. Добрий вечір! Черкаські дзюдоїсти взяли участь в одному з наймасштабніших європейських турнірів – Warsaw Judo Open. У столицю Польщі з'їхалося 1200 молодих спортсменів з 25 країн Європи. На цьому старті спортсмени боролися за нагороди у трьох вікових групах – U15, U17 та U20. Черкащина була представлена двома спортсменами. Так, 15-річний черкасець Іван Прудов здобув золото у ваговій категорії 42 кілограми. Уманчанин Лука Нетяга виборов бронзу у вазі 73 кілограми. Загалом же українці привезли з престижного польського турніру 6 нагород. Черкаський Дніпро поступається на виїзді. У рамках 12-го туру команда завітала до Миколаєва. У складному матчі дніпряни мінімально поступилися. Це вже другий поспіль виїзний матч, в якому черкасці зазнають поразки. А в турнірній таблиці Дніпро опустився на четверту сходинку. До Миколаєва черкаські футболісти приїхали у статусі фаворита. У новому сезоні дебютант першої ліги міцно застовпив за собою місце в горі турнірної таблиці. Після 11 турів підопічні Ігоря Столовицького посідали третю сходинку. З огляду на турнірну ситуацію, черкаський Дніпро повинен був здобувати перемогу. Проте кожний виїзний матч для черкасців дається вкрай складно. Маючи вдома 100% показник перемог, на чужому полі дніпряни рідко здобувають очки. Складним видався матч і в Миколаєві. Обидві команди створювали мало моментів, переважно точилася боротьба у центрі поля. У другому таймі суперники обмінялися кількома гострими атаками. І якщо черкасці свої моменти не використали, то господарі відкрили рахунок. На 75-й хвилині подачу зі стандарту замкнув Станіслав Чучман. Цей гол і став вирішальним. Готувалися тому, що во другому таймі піде Дніпр атакувати. Тому ми були готові до цього, витримали їх натиск перші 15 минут. Ну, а потім почали грати в свій футбол. І зі скрипом тяжело. Ну, я думаю, що ми переграли команду. Тренерський штаб черкаського Дніпра вкрай незадоволений результатом. Команда не може проводити всі матчі на одному рівні. Із 7 виїзних матчів у 4 Дніпро зазнавав поразки. Серьезно подходили к этому матчу, разбирали не одну игру, показывали на слабые и сильные стороны. Не получилось совсем, особенно в первом тайме, вообще во втором тайме задвигались, пошли уже у нас и моменты, и прострелы, и все, пропустили этот, нельзя сказать его нелепым, но доигрывать в своей штрафной с игроками надо. Надо как-то в мозгу что-то переосмыслить, чтобы играть каждый раз на победу, а не так, как сегодня у нас получилось. Ця поразка опустила черкаський Дніпро на четверту позицію в чемпіонаті. Від лідера першості зірки черкасів відділяє 5 очок. Шанс реабілітуватися за невдачу у Дніпра буде цієї суботи. На власному полі команда прийматиме «Нафтовик». Максим Гаптар, ЧСН Спорт. Уманські спортсмени посіли призові місця на змаганнях з авіамодельного спорту. Нещодавно у Закарпатській області відбулися всеукраїнські змагання з цього виду у категорії «Повітряний бій». Черкащину на цих змаганнях представляла команда станції юних техніків з Умані. Учасники змагань достойно виступили та посіли призові місця. Зокрема, команда Черкаської області виборола третє командне місце. В особистій першості моделей літаків повітряного бою Ростислав Піскорський посів третє місце в категорії моделей F2D.
калильні двигуни. А Дмитро Немцев посів третє місце в класі моделей F2-1 – дизельні двигуни. На сьогодні це всі новини. Свіжу порцію актуальної інформації на спортивну тематику розкажемо завтра. Тоді побачимось. На все добре!